предоставляю слово сейчас группе авторов «Немоторные подтипы болезни Паркинсона. Когнитивные вызванные потенциалы мозга». Сергей Анатольевич Крыжановский, Наталья Михайловна Кошель, Нина Васильевна Карасевич, Анатолий Васильевич Писарук. Это доклад, который является результатом совместных исследований нового направления по фенотипированию болезни Паркинсона, связи моторных, немоторных потенциалов и биомаркерам, возможным биомаркерам преобладания тех или иных признаков заболевания и возможности влияния на них. Сергей Анатольевич, пожалуйста. Доброго дня, шановні колеги. Будь ласка, скажіть, чи мене чути і видно? Чути, прекрасно. О, чудово. І зараз я спробую розшарити презентацію. Так, чи видно зараз мій екран? Видно, видно. Так. Отже, я хотів би зараз розказати трошки про деякі нові методи, які, можливо, сучасна нейрофізіологія надасть у розпорядження неврологів для уточнення процесів діагностування та моніторингу стану пацієнтів з хворобою Паркінсона. Предметом моєї доповіді, як видно з назви, будуть ендогенні викликані потенціали мозку. Але, власне, чому взагалі виникає необхідність, з іншого боку, можливість застосовувати такі методики, досить вузькоспеціалізовані до певної міри, у розрізі вивчення нейродегенеративних захворювань. Справа в тому, що, і про це сьогодні вже багато разів наголошували, хвороба Паркінсона на зараз розглядається як достатньо поліморфне захворювання і, мабуть, можна вже говорити про досягнення певного консенсусу, про те, що існують певні сталі, стабільні, повторювані у генеральній сукупності наших пацієнтів профілі або клінічні профілі, якщо можна так виразитись, які, очевидно, пов'язані з певними характерними варіантами розвитку патогенетичного процесу. І ми маємо вже достатньо велику кількість доказів того, що більш комплексні варіанти розвитку такої патології, як хвороба Паркінсона, несуть більш високий ризик для пацієнтів, пов'язані із більш швидким прогресуванням та ускладненням їх стану, і з більш з прогнозом більш ранньої, на жаль, смерті. Результати одного з таких досліджень ви можете бачити зараз на екрані. Тут загальну вибірку було систематизовано, розбито на три умовних підтипи. Перший з них, ММП, це фактично пацієнти, які не демонстрували виражених значних порушень за однією шкалою моторною та трьома підшкалами, що оцінювали немоторні симптоми. Фактично можна говорити про середні, початкові або середні етапи розвитку захворювання. Друга група ДІЕМ, це власне група, в якій крім моторних порушень реєструвалась як мінімум в одному з блоків немоторних порушень значення достатньо високі, щоб потрапити у четвертий верхній квартиль розподілу. І в третю групу увійшли пацієнти, які не можуть бути віднесені до жодної з цих груп. Тобто фактично це особи, в яких, зокрема, сюди потрапляють особи, в яких вже достатньо виражена стадія
захворювання, достатньо яскраві прояви моторних порушень, але в той же час до них не приєднуються виражені немоторні розлади. І якщо ви побачите оцінку, подивитесь на три наведені тут графіка, то видно, що найвищі темпи прогресування різних, що можна так говорити, проблем. Тут я навів тільки частину з меморізованих статті даних. Тут є регулярні падіння на першій діаграмі. Home care, тобто переведення пацієнта на постійне, фактично це, я забув термін, ліжковий режим, так? Тобто пацієнт потребує постійного уходу вдома. І, власне, виживання таких пацієнтів з розвитком у часі найбільш швидко прогресує саме у групі, що, крім моторних, має як мінімум один з доменів немоторних порушень, які потрапляють в останній квартиль, тобто достатньо виразно. Ну і, скажімо так, проміжне положення займає підтип, що можна назвати моторним, тобто той, в якому виразні розлади пов'язані тільки з моторними функціями, і найменші або найдовшою динамікою характеризується саме група, в якій немоторні порушення не реєструються. Отже, спостереження і рання діагностика ризику віднесення пацієнта до такого підтипу хвороби Паркінсона, який пов'язаний з розвитком немоторних порушень, є достатньо важливою, оскільки очевидно для таких підтипів буде характерним високий ризик цілого ряду ускладнень, і відповідно можна говорити про необхідність додаткової корекції терапії, можливо, там підготовки до такого розвитку подій. Але наведена робота – це фактично такі перші спроби, тобто просто загальне розділення всієї групи, всієї вибірки пацієнтів на тих, в кого є і в кого немає моторних порушень. Зараз ціла серія робіт виходить останніми роками, в яких автори намагаються, власне, вже класифікувати і виділити ці стабільні підтипи хвороби Паркінсона для того, щоб ми могли, для того, щоб принаймні можна було почати дискусію про те, що ми маємо створити певну систему, певний континуум і погодитись з існуванням певних таких от класів або певних клінічних профілів хвороби Паркінсона. Так, як це є, наприклад, для класичних форм хвороби Паркінсона, там акінетокаригідна форма, крижальна форма тощо. Щодо таких от складних симптомокомплексів, єдиної якоїсь системи, як ви знаєте, на даний момент немає, хоча, звичайно, дискусії і роботи в цьому напрямку активно ведуться. І от це одна з останніх робіт групи авторів керівництвом Мартінес Мартіна, в якій було, вона по суті підсумовує велику роботу, в якій було проведено кластерний аналіз, достатньо велику групу, вона не теж, в принципі, там, де входить 402 особи, тобто можна вважати ці дані вже достатніми для того, щоб проводити якусь класифікацію. Вони показали існування фактично 5 кластерів, правда, останній з них, 5, як ви тут можете бачити, є досить малочисленним, туди увійшов всього 1% від групи. Однак, так чи інакше, використовуючи результати нової шкали, нової відносно, вона просувається кілька років, наскільки я знаю, шкала Movement Disorder Society, Non-Motor Rating Scale, NMS, MDS-NMS. Фактично ця шкала є логічним продовженням або розвитком, апгрейдом нової версії відомої шкали, що широко використовується, NMSS.
Вона розширена, тут введено більше піддоменів, що дозволяють більш точно класифікувати той чи інший симптомокомплекс. І от, використовуючи ці дані, дані цієї шкали, було виділено 5 кластерів, в яких, зокрема, можна говорити про той чи інший комплекс різних варіантів, різних доменів нематорних порушень. Перший з кластерів, які тут наведені, фактично демонструє низькі результати в шкалах кожного з доменів. Тобто, по суті, це є отой підтип, для якого не характерні виражені моторні порушення. Як бачите, він досить численний. Ну, на половій діаграми це видно, він займає 62% від всієї вибірки. Однак іще 5, іще 4 кластери – це, власне, кластери з тим чи іншим вираженням моторних порушень. Я виділив тут останні 3. Як бачите, їх небагато, вони в сумі займають трохи більше 10%, до 13% від всієї вибірки. Однак ці 3 кластери фактично в своєму немоторному профілі демонструють порушення, пов'язані з такими комплексами функцій головного мозку, як увага, пам'ять, тобто когнітивні функції з одного боку, це, зокрема, кластер 4, і роботу емоціогенних систем, якщо можна так виразитись, тобто різноманітні порушення афективного спектру. Сюди можуть бути віднесені депресії, підвищена тривожність, апатії, ну, і так далі. Разом ці кластери об'єднуються в групу, до якої можуть бути застосовані інструментальні методи сучасної нейрофізіології, що дозволяють досліджувати ці функції і, відповідно, оцінювати їх зміни, їх порушення або їх відновлення в ході терапії, безпосередньо отримуючи, вимірюючи функцію точно, а не за допомогою непрямих методів. Власне, про такі результати я і хотів розказати. Ну, я коротко нагадаю, просто ми зосередимось на ендогенних викликаних потенціалах. Що таке, власне, викликані потенціали? Це окремі коливання, які виділяються з сумарної електроенцефалограми відносно певних подій. Як правило, це різні варіанти стимуляції. Тут показано найбільш поширену, найбільш, мабуть, точну в цьому плані методику. От була парадигма або парадигма події, що виникає випадково. Ситуація, коли обстежуваному пред'являють серію якихось подразників, це може бути будь-що, ну, наприклад, звуки різного тону, вони показані різним кольором. Так? Ці кілька типів стимулів повторюються багато разів. В енцефалограмі ставляться відповідні мітки часу появи кожного з таких подразників. Далі, відповідно, виділяються окремі фрагменти енцефалограми відносно цих міток, тобто ті фрагменти, під час яких людина сприймала одиничний подразник. І далі методом суперпозиції або просто сумування сигналу в кожному з відведень ми з загального такого, ну, нейрофізіологічного шуму чи комплексу отримуємо потенціали, які були викликані цим стимулом або цією подією. Це загальний принцип виділення викликаних потенціалів. І апгрейдом цієї методики є виділення потенціалів ендогенних. Коли ми штучно створюємо ситуацію, коли за появою подразника або якоїсь події відбувається обов'язково ще якийсь процес ендогенний для нашого неокортексу. То процес, що відбувається власне в неокортексі. Наприклад, якщо дати людині задачу реагувати на один з тих двох стимулів, серію яких ми показуємо, то при появі такого цільового стимула кожен раз будуть активуватись процеси уваги, до певної міри пам'яті, тобто будуть активуватись певні ендогенні процеси в головному мозку. І коли це відбувається, в накопичених нами викликаних потенціалах
реєструються якісь коливання, пов'язані вже з цими ендогенними подіями, а не з безпосередньо сенсорною стимуляцією. І це добре видно, якщо, наприклад, от в парадигмі потенціалу АП-300 порівняти потенціал, накопичений на нерелевантний подразник, той, на який ми не звертали уваги, і на подразник, на який увагу звертали. Як бачите, в районі 300 мілісекунд у людини реєструється виражений потужний позитивний потенціал, тільки у тому випадку, якщо це реакція на цільовий стимул. Власне, через це потенціал називається ендоген. І амплітуда, латентний період, якісь додаткові характеристики таких потенціалів дозволяють описувати в певних числових значеннях, описувати стан тієї чи іншої функції. Ну, власне, раніше ми вже, можливо, багато хто з вас вже чув, там перша частина цього дослідження, ми демонстрували наявність значної кореляції між латентним періодом потенціалу АП-300 та вираженістю когнітивних порушень. На даному слайді показано суміщення результатів там, масштабної статистичної роботи, яка показує динаміку зміни латентного періоду цього потенціалу П3 з віком обстежуваних. І там синіми плямками ми тут продемонстрували розподіл нашої вибірки. Він покриває тільки частину цього вікового діапазону, але добре видно, що загальна тенденція до зміни з часом зберігається і в групі з хворобою Паркінсона. Однак середнє значення в цій підгрупі загальної вибірки вище, ніж в групі здорових, ну, або людей без виражених неврологічних захворювань. Тобто така особливість взагалі характерна для людей з хворобою Паркінсона. Однак, повертаючись до нашої проблеми з підтипами хвороби Паркінсона, ми провели розділення нашої загальної групи на такі підгрупи. За допомогою кластерного аналізу спробували виділити підтипи і проаналізувати певні специфічні характеристики роботи головного мозку у пацієнтів з різними підтипами захворювання. І, зокрема, нас цікавило, звичайно, те, наскільки такі зміни будуть пов'язані з вираженістю немоторних симптомів. Ну, як бачите, ми виділили на базі базових загальних клінічних характеристик та додатково там окремих доменів шкали NMSS, ми виділили 4 кластери. І як виявилось, 2 з них, 2 і 4 в даному випадку, демонстрували значні цілий комплекс значних немоторних порушень. Бо в цих 4 групах було окремо накопичено викликані потенціали в парадигмі П3. Ми отримували аналогічні, проводили аналогічне дослідження і для контрольної групи, яка для людей без діагностованих неврологічних захворювань. Знову ж таки, це було досить очікувано. Ми продемонстрували підвищення латентного періоду потенціал АП-3 відбувається не в усій групі, не в усіх пацієнтів з хворобою Паркінсона, а в тих 2 підгрупах, в яких було виявлено оцей комплекс немоторних порушень. Ну, в нього як компонент входять, зокрема, і порушення когнітивного спектру, це домен 3 за NMSS. Ось на цій діаграмі, де показано усереднені викликані потенціали, ви можете бачити, що коливання П3 на блакитній лінії і на червоній лінії, які відповідають кластерам 2 і 4, досягає свого піку значно пізніше, ніж в контрольній групі та в інших 2 підгрупах пацієнтів з хворобою Паркінсона, в яких не було таких виражених немоторних порушень.
Ну і, власне, ці ж зміни вже підтверджені статистично, можна бачити в правій частині слайду, де видно, що латентний період підвищується, зростає, тобто час генерації цього потенціалу збільшується в кластерах 1 і 4. І крім того, було виявлено, що в кластері номер 2, це блакитна лінія у нас, реєструються значущі відмінності за амплітудою відносно пацієнтів з інших кластерів. Це цікавий нюанс. Ми провели аналіз співставлення активності джерел цього потенціалу в різних групах і співставили його з роботою джерел потенціалу P3 в контрольній групі. Було з'ясовано, що тільки в цьому другому кластері реєструються значущі відмінності від контрольної групи, і полягають вони в тому, що в даній групі підвищується активність джерел паріетальної кори даного потенціалу. Ну, що можна бачити на цій візуалізації Лорета стаді. І це досить добре вкладається в теорію структури нейромережі, точніше нейромереж генерації потенціалу P3 і взагалі організації функції уваги. Як відомо, вона складається, ну, умовно кажучи, там, з передніх і задніх частин. І фактично можна припустити, що в пацієнтів з даного кластера відбувається перерозподіл і відношення активації цих двох підсистем на користь паріетальної, яка більше пов'язана з реакцією з автоматичною реакцією уваги, тобто реакцією вихідного контролю, яка забезпечується, ну, яку можна порівняти з поняттям реакція на новизну, на відміну від інших груп, в яких обидва компоненти цієї системи беруть участь у забезпеченні процесу уваги. Ми також зробили спробу оцінити іще одну характеристику, яка входить до комплексу немоторних порушень в цих двох кластерах, а саме порушення афективного спектру. Справа в тому, що протягом останніх двох десятиліть з відкриттям такого компонента, як N170, про який зараз розкажу, компонента викликаного потенціалу, у нас почав розвиватися цікавий інструмент, який дозволяє вимірювати до певної міри інтенсивність реакцій головного мозку, саме неокортексу, під час сприйняття і аналізу емоційно забарвленої інформації. Власне, пов'язане це з відкриттям так званого компонента N170. Це негативне коливання з латентним періодом 170 мілісекунд, яке пов'язане з активацією так званої fusiform face area або центру розпізнавання обличчя. Це дуже компактний і асиметрично розташована ділянка, ну, як зрозуміло, в задній частині ретиноподібної звивини. Було виявлено, що під час демонстрації облич можна накопичити дуже чіткий і швидкий негативний потенціал з латентним періодом 170 мілісекунд. Причому цей латентний період дуже мало варіює від людини до людини. І другою цікавою особливістю його є те, що реєструється він буквально в кількох відведеннях, тобто фактично це іменно потилочна ділянка правої півкулі. Повторюсь, цей центр є достатньо асиметричним.
От таким чином було описано новий компонент викликаного потенціалу, який пов'язаний зі сприйняттям облич, але далі було з'ясовано, що він також, точніше, його амплітуда залежить від емоційного виразу обличчя, тобто фактично від результатів аналізу мімічної інформації, яку передає та чи інше зображення. Тобто амплітуда цього компонента дозволяє характеризувати фактично реакцію на емоційно забарвлену інформацію. І надалі було з'ясовано, що при деяких захворюваннях, наприклад, при шизофренії і депресії, амплітуда цього потенціалу відповідним чином суттєво змінюється у порівнянні з контрольними дослідженнями, з контрольними групами. От недавно, фактично на останньому конгресі МДС було представлено роботу, в якій було показано, що у осіб з хворобою Паркінсона час реакції на емоційно забарвлені обличчя збільшений відносно групи пацієнтів з без порушень. І, власне, ми провели реєстрацію викликаних потенціалів такого ж типу за допомогою системи NIMSTIM для пацієнтів з наших 4 кластерів, і, відповідно, для контрольної групи. Було встановлено, що в усіх 4 групах реєструється достатньо виразний компонент N170, однак в кластерах 2 і 4, нагадаю, саме тих, для яких характерно виражений комплекс немоторних порушень, амплітуда даного компонента N170 є значущо більшою, тобто негативність є вищою, у порівнянні з контрольною групою, що видно на діаграмі C. Таким чином, за допомогою цих двох методик ендогенних викликаних потенціалів, можна характеризувати зміни з одного боку розвитку когнітивних порушень, таким чином оцінювати ризик або динаміку цього класу розладів, а з іншого боку характеризувати порушення афективного спектра, використовуючи методику аналізу емоційно забарвлених облич та компонента N170. Власне, в мене все. Дякую за увагу. Сергей Анатольевич, спасибо большое. Это фундаментальное исследование, которое вы провели. И, конечно, оно говорит о том, что биомаркерами когнитивных нарушений при болезни Паркинсона могут быть такие тонкие нейрофизиологические методики, которыми вы владеете в совершенстве. Спасибо вам большое. Мы очень ценим то, что вы в нашем отделе занимаетесь такой работой, которая на самом деле является очень достоверным показателем возможного прогноза течения заболевания. Спасибо вам большое.